Серед салонів квітів міста найбільше тернополяни підтримали салон «Фантазія». Про чималу довіру та професійність роботи колективу свідчить те, що відзнака «Народний бренд» цьогоріч стала 11-ю в активі компанії. У нас мережа салонів квітів, а також це є тепличне господарство, це є гуртівня квітів, де ми клієнтам завжди презентуємо вазони, зрізані квіти, асортимент керамічних горшків. Також ми вирощуємо дуже багато, де в нас є понад 2 гектари теплиць, де можете побачити не тільки зрізані квіти, а й вазони в асортименті. Цього року ми маємо таке особливе досягнення – це є ще 2 відкритих нових салонів. Це заслужена родинна нагорода, каже Ольга Козяр. Адже працює «Фантазія» вже більше 20 років. Справу почали батьки, а діти продовжили. Зараз це спільний сімейний бізнес. А ще одна нагорода – відповідальність. «Фантазії» обіцяють виправдати сподівання тернополян і наступного року. Дякуємо клієнтам за довіру, за те, що нас надихають, за те, що надихають створювати красу саме для них. Це справді велика відповідальність. І тому ми обіцяємо, що цього року ми будемо ще кращими. І знову ж таки, здивуємо наших клієнтів.